Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Ірина Селюкова. Далі дізнаємося, чого слід чекати 17 березня. Наші пращури вірили, якщо в цей день граки прилетіли, то через місяць сніг зійде. Погода у центральних областях буде майже похмурою. Майже в усіх населених пунктах регіону дощитиме. У Черкасах обіцяють мокрий сніг. Тут, а також у Дніпрі, день стовпчики термометрів покажуть 7 градусів вище нуля. А найтепліше сьогодні буде у Вінниці. Тут зафіксують 11 градусів із позначкою плюс. На суцільну хмарність слід розраховувати у більшості населених пунктів Західної України. Майже всюду дощитиме. А подекуди дощ перетвориться на мокрий сніг. У Львові та Луцьку термометри зафіксують 4 градуси вище нуля. У Чернівцях та Ужгороді буде значно тепліше. Тут повітря прогріється до 10 градусів з позначкою плюс. На півдні України небо перебуватиме у полоні хмар. Дощ обіцяють всюди, окрім Сімферополя. Повітря тут прогріється до 17 градусів тепла. Стовпчики термометрів в Одесі покажуть плюс 13. У Миколаєві буде на 3 градуси прохолодніше. В східних областях небо час від часу вкриватиметься хмарами. Стовпчики термометрів у Харкові покажуть 4 градуси вище нуля. Тут пройде мокрий сніг. В інших містах регіону дощитиме. Термометри у Луганську зафіксують плюс 10, а у Донецьку плюс 7. На півночі країни небо також затягне хмарами. Скрізь синоптики обіцяють невеликий сніг. В Сумах в день зафіксують 2 градуси із позначкою плюс. У Житомирі також буде 2 градуси, але із плюсом. А в Чернігові стовпчики термометрів покажуть 5 градусів нижче нуля. На киян чекає хмарний день. В Києві сніжитиме, а термометри покажуть від 6 градусів морозу до нуля. Таким був прогноз погоди на 17 березня. За місячним календарем сьогодні сприятливий день для доленосних зустрічей і приємних знайомств. Відкрийтеся світу і неодмінно знайдете нових друзів та партнерів. На цьому все. І з вами була Ірина Селюкова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.